Сьогодні подивимось черговий випуск автолеген номер 172, Вартбург 311-312. Зараз його розпакую і подивимось. Давайте подивимось. Досить гарна машинка, гарно зроблена. Фари йдуть окремою деталькою, підфарники, повороти окремо, щітки лобового скла, антена, окрема деталька, і бокове дзеркало. Тут написано Вартбург і значок. Бампер окрема деталька, тут промальований номер написаний. Гарно ручки профарбовані на дверях. Так, задні стопи також окрема деталька йде. Бампер задній окремо. Така гарна двоколірна машинка. Гарно буде дивитися. Ось така. Давайте знизу подивимось. Знизу також непогано пророблено. Імітація двигуна, газовивідна система, пише Вартбург 312, лімузин, масштаб 1:43, made in PRC. Ось така досить гарна машинка. Такі люблю яскраві, кольорові машинки, вони гарно дивляться на полишці. Давайте подивимось її ближче. Вартбург 311-312, автолегенда номер 172. Так, ось тут фотографія Вартбурга, тільки червоного кольору. Вартбург 311, лімузин Делюкс пише. Ось такий машина. Вартбург входить в число найкращих автомобілів, які випускалися в соцкраїнах колишніх. Так, це IFA F9, це попередник Вартбурга 311. Ось така була машинка. Це Вартбург 311 перших років випуску. Ось такий.
Також вартбург 311 з решіткою перших взірців. Така була решітка. Пізніше була інакша. Це кабріолет ще був. Такі вартбурги. Це центральна вкладка. Це двохдверний кабріолет Warburg 211. Це покращена версія седану. Це трьохдверний вантажопасажирський універсал. Такий був туристичний універсал. Це різні технічні характеристики. Довжина, ширина, висота. 5 місць мав, максимальна швидкість 125 км за годину. Паливо пив 7,8, 9,5 літрів на 100 км. 6-вольтове електрообладнання. Повна маса 1300 кг. Ось такий був наш Warburg. Такі гарні, цікаві фотографії. І різні рекламні проспекти. Ось такий був Warburg кемпінг-лімузин. І всякі. Так, наступний має бути Трабант П50. Дякую за увагу. До нових відеозустрічей.